Вона працювала на роботі, виховувала двох малолітніх дітей разом з чоловіком, збирала кошти на ремонт будинку і нічого не віщувала у лиха. Та одного дня все змінилося. Жінка дізналася про страшний діагноз. Дізналася я про нього в січні місяці. Я почула, що в мене зрізало внизу живота. Побігла до гінеколога десь після Василя. Там мені сказали, що в мене проблема з маткою. І на шийці почало щось рости. Ну, ми почекали якийсь період, перевірили свідчі, брали прийом лікарів. Я прийняла і потім мені сказали, що треба їхати до Ужгорода, бо там проблема. Я поїхала до Ужгорода, в мене були папіломи, їх видалили, я здала аналіз, там виявився рак. Одразу після того, як стало відомо про діагноз, чоловік покинув родину. Рідних, окрім діток, у жінки також немає. Вона залишилася сам на сам зі своєю бідою. Молодші ще більше допомагають, бо старший такий радий прийшов. Я прийшла, він ридав наді мною довго, а потім вже освоївся мама, я до друзів. Він старається більше не бачити, якщо чесно, він відчує, що я мучуся дуже. Важко і соромно і йому, навіть що батько так клише в собі, дзвонимо йому, будь ласка, допоможи хоча б чимось. Не відзивається абсолютно. Жінка вже перенесла кілька операцій та курсів хіміотерапії. Вибиралася з біди завдяки допомозі лікарів, сусідів та знайомих. На подальше лікування грошей немає. Мені забрали від мене мої зразки. То було, слава Богу, безкоштовно, бо я прийшла і мене спитав, чи я маєш ти гроші. Кажу, ні. Откуда? У мене двоє дітей вдома, я їм лишила гроші, щоб вони мали за що жити. А тут уже як буде. Так, мене. Я єдине, що 300 гривень дала на срочний аналіз на рак, аби я просто так не сиділа, як побачила, що друга стадія раку. Чесно говоря, в мене був такий шок, що коли мене перевели із гінекології в онкологію, в мене був такий шок, що завідувача не знала, що зі мною робити. Пані Марина додає, зараз бореться за життя та здоров'я заради своїх дітей, адже рідні у неї немає. Батько жодної участі у їхньому вихованні не бере. Жінка просить усіх небайдужих допомогти і таким чином подарувати їй можливість бути живою та здоровою.